Газетярі, представники інтернет-видань та тележурналісти приймають вітання. Сьогодні у міську раду вони прийшли не за сенсацією, а щоб почути подяку за свою працю. Бажаю усім вам гарячих фактів, але не в місті Хмельницькому. Хай вони будуть поза межами міста, і ви гарячі факти поза межами міста висвітлюєте на теренах області. А в Хмельницькому хай їх буде якомога менше. Бажаю вам, звичайно ж, максимального розуміння з боку усіх тих, про кого ви знімаєте і пишете. Не завжди це буває. Не загубитися у вирі подій та навіть просту новину зробити цікавою для читача – мета кожної інтернет-публікації. Тож саме онлайн-видання нині мають перевагу перед друкованою продукцією. Журналістика – це передусім цікаво, це передусім несподівано. Ти ніколи не знаєш, що тебе очікує наступного дня. Коли ти приходиш на роботу, доводиться писати одне, потім трапляється щось інше, ти кожного разу дізнаєшся щось нове. Журналістика – не завжди цілеспрямований вибір. Анна Марущак здобуває фах економіста, а от роботу на телебаченні називає хобі, яке приносить ще й матеріальне задоволення. Великі обсяги інформації подекуди змушують телекореспондента ставати фахівцем у різних сферах життя. Бувають такі дні, що по декілька зйомок, навіть по три, і доводиться буквально з години переключатися на годину на якусь іншу тему. Це специфіка і це досить цікаво, і від цього, напевно, получаєш, що це задоволення, що ти повинен орієнтуватися не в якійсь одній темі, а у різних сферах життєдіяльності. Журналістика як частина життя. Головний режисер телеканалу ТВ7+ нині отримує нагороду. Зізнається, сучасне телебачення постійно розвивається, тож лише професіоналізм дозволяє робити якісний та цікавий продукт. Телебачення для мене – це життя. Тому що вже на сьогодні, це 21 рік, як я взагалі працюю в сфері телебачення, і тому можу сказати, що це вже половина мого життя точно. Бо якщо не буде вчасно подана інформація глядачу, то воно вже стане неактуально. А живучи в такий інформаційний час, ми дуже потребуємо, щоб інформація була не тільки якісна, не тільки правдива, але й своєчасно подана. Яскраві миттєвості чи надзвичайна подія – усі факти потрібно подавати швидко та відсторонено. Тож саме оперативність стає важливим чинником фаховості журналіста. Якщо говорити про плюси, плюси – це те, що ти в курсі усього. Ти можеш потрапити на якусь прем'єру, поспілкуватися з цікавими людьми. Мінуси – це, мабуть, оперативність, тому що треба швидко той матеріал якось пропустити через себе і подати в ефір. Про усі тонкощі творчої професії колеги розповідати можуть багато, та усі запевняють – журналістика – це робота, на якій можна дізнатися багато пізнавального. Зйомки, поїздки, нові знайомства ні на мить не дозволяють нудьгувати. Тож творчих ідей та цікавих інформаційних подій зичимо усім колегам. Тетяна Москальчук, Сергій Криштопа. Новини телеканал ТВ7+.